У переддень Дня журналіста України у Хустській міській раді відзначили кращих працівників засобів масової інформації. Серед них – телевізійники, радійники, а також журналісти газет та інтернет-видань. Урочисте зібрання відбулося за участі Хустського міського голови Володимира Кащука. Всі ми знаємо, що зараз четверта влада, у нас є законодавча, виконавча, судова, ну і ваша влада, яка створює ті передумови, щоб люди могли дійсно знати про реальні події, які відбуваються, чи в місті, чи в громаді, чи за її межами. Вам дуже все непросто. Про те, наскільки важливою та водночас важкою є робота журналіста, розповів і заслужений журналіст України Іван Липчей. І це страшно тяжка робота. Це невдячна робота. Я вас закликаю не вестися на якісь замовлення, не то, бо у нас усе так буде. Тим більше в такій ситуації, коли ми фінансово стоїмо не дуже, так сказати, хорошо. Рано чи пізно ми закінчуємо всі працювати журналістами. Треба ставати простими людьми, зустрічатися з людьми. І щоб не було соромно просто. Журналістів нагородили відзнаками, висловили подяку та привітання. ТРК Мукачево, Каріна Рик. Каріночка, найщиріше вітання, добра тобі здоров'я і Божої благодаті. Після урочистої частини зустрічі журналісти мали змогу за чашкою кави поспілкуватися із міським головою.